Всім привіт! З вами Сєва Приходько, а це черговий огляд новин останнього тижня. Fall Guys третій тиждень утримує лідерство в чарті продажів Steam. За мотивами The Last of Us знімають серіал, Hitman 3 виходить вже в січні, а стрічка Instagram стала нескінченною. Про це все і трохи більше дивіться в цьому випуску. Fall Guys вже третій тиждень утримує лідерство в чарті продажів Steam. Для тих, хто не в курсі і, можливо, пропустив наші позаминулі новини, Fall Guys Ultimate Knockout – це суміш такого платформера та королівської битви. У матчі беруть участь 60 гравців. Кожен матч розбитий на декілька раундів з міні-іграми, в ході яких гравці повинні виконати якесь певне завдання. По завершенні раунду частина гравців вибуває, а перемагає той, хто залишиться останнім або прийде першим до фінішу в залежності від того, який режим був. Ми, до речі, робили стрім на цю гру. Від себе скажу, що гра дуже динамічна і без посмішки в неї неможливо грати. І, якщо чесно, таких позитивних емоцій я давно не отримував. Хто бажає подивитися наш стрім, то залишу посилання ще й в описі відео. Канал HBO екранізує відеогру The Last of Us. Коли саме серіал побачить світ, на даний момент поки що не повідомляється, але сценарій серіалу напишуть Крейг Мейзін, який працював над серіалом «Чорнобиль», і Ніл Дракман, творець оригінальної комп'ютерної гри. За сюжетом це постапокаліптичний трилер, події якого розгортаються через 20 років після глобальної пандемії. Епідемія винищила велику частину населення Землі, а частина тих, що вижили, сховалися в таких ізольованих карантинних областях, які охороняють військові. Інша ж частина розташувалася за межами карантинних зон в руїнах, де знайшли притулок бандити і канібали. Організація «Цикади» оголошена терористичною і намагається підняти людей з карантинних зон на повстання, а також наполягає на розробці вакцини проти інфекції. Згідно з попередніми даними, перший сезон серіалу буде заснований саме на першій частині гри, тому нагадую, що в першій частині головний герой – це контрабандист Джоел, відправляється в подорож разом з 14-річною дівчиною на ім'я Елі, яку йому, до речі, доведеться захищати. А поки що невідомо навіть приблизна дата прем'єри серіалу, але особисто я буду дуже чекати. А поки що пропоную подивитися наші стріми першої і другої частини цієї гри. Посилання залишу в описі відео і буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте стосовно серіалу в коментарях. На цьому тижні можна забрати дві безкоштовні гри в Epic Game Store. Це Ghost Trigger та Enter the Gungeon. Ghost Trigger – це такий кооперативний шутер з видом зверху від студії One More Level, де гравцям потрібно буде битися з вершниками апокаліпсису, щоб врятувати землю від знищення. Можна грати як одному, так і в команді з іншими гравцями. А Enter the Gungeon – це не менш захоплива пригодницька гра, і, як на мене, ще така більш динамічна, де потрібно стріляти, ухилятися та таке інше. Але я не просто так заговорив про Epic Game Store. По-перше, вже наступного четверга, 27 серпня, там стартує нова роздача. І неочікувано можна буде забрати безкоштовно легендарний Hitman. Гра, звісно, не нова, а якщо точніше, то вона вийшла ще в 2016-му. Але все одно раджу не пропускати таку можливість. Якщо вам цікаво, то можемо зробити стрім, до речі, так само 27 серпня, як тільки вона стане доступною. Та разом з вами вирішимо, чи заслуговує вона уваги в 2020-му. І крім цього, Epic Games Store не просто так роздають Hitman. Бо Hitman 3 вийде на ПК вже в січні 2021 року і тільки в Epic Game Store, і гра пробуде ексклюзивом магазину протягом року. Як заявляють розробники, в третій частині Агент 47 відправиться на найважливіші завдання в своєму житті. І після того, як він виконує останній контракт, світ зміниться назавжди. Що під цим мається на увазі, не уточнюється, але що відомо точно, то ця частина закінчує сюжет трилогії. Отже, чекаємо на гру в січні 2021 року. На цьому тижні відбувся перезапуск легендарної гри Battletoads. Деякі фанати, ніяк не можуть прийняти новий візуал Battletoads і наполегливо продовжують писати, що розробники повністю зіпсували оригінальний стиль. Але в той же час майже ніхто не сперечається, що Battletoads – це насичена, стильна і дуже весела гра. Під бійки і стрілянину тут грає батьорий метал, і це потужне повернення легендарної серії, яка стала більш сучасною, але в той же час зберегла і
і прокачала гідності першоджерела. Отже, одні кажуть, що все зіпсовано, інші в захваті, і цікаво почитати, що ви думаєте. А також пишіть, якщо вам цікаво побачити, як завжди, наш ламповий і веселий стрім на цю гру. Ще на цьому тижні розробники Instagram вирішили зробити нескінченну стрічку, яка формується алгоритмічно. Як тільки закінчуються нові записи від людей, на яких ви підписані, система починає пропонувати схожих людей та схожі публікації. Система аналізує ваші уподобання, пропонуючи схожий контент. Як заявив Робі Штейн, це директор по продуктах саме Instagram, користувачі часто хочуть переглядати стрічку і після того, як побачили це повідомлення, що продивилися всі новини. От було б прикольно, щоб і наші новини формувалися якось автоматично за допомогою алгоритмів, коли вони закінчуються. З вами був Сіва Приходько, і я, як завжди, маю надію, що підбірка цього тижня вам сподобалась. Не полінуйтеся поставити нам лайк за наші старання, а ще краще, напишіть нам коментар. А якщо ви тут вперше, то обов'язково підписуйтесь на канал і скоро побачимось.